Незважаючи на карантинні обмеження, 21-й рік для усіх освітян нашого міста був яскравим на події та досягнення. Ми продовжили працювати за основними напрямами роботи у рамках концепції реалізації державної політики «Нова українська школа». Звітуючись сьогодні перед керівництвом міста і містянами, ми надаємо оцінку як позитивним подіям минулого року, так і тим проблемним моментам, які залишаються завданнями на рік 22-й. До мережі комунальних закладів освіти територіальної громади міста Одеси входять 122 заклади загальної середньої освіти, 133 заклади дошкільної освіти, 19 закладів позашкільної освіти, 3 міжшкільних ресурсних центри і дитячий будинок «Перлинка». Всього в нас сьогодні дуже величезна родина – 138 387 дітей. Із них у школах 109,5 тисяч учнів, у дошкільних навчальних закладах майже 30 тисяч дітей. Ми зростаємо щороку. Щороку наша галузь збільшується за кількістю майже на 2 великі школи. Величезна частина нашої родини, ну, десь приблизно п'ята, це мешканці прилеглих до міста Одеси об'єднаних територіальних громад. Більше 17 тисяч працівників в нашій галузі, з них 10,5 тисяч – це педагогічні працівники. Бюджет нашої галузі – більше 3,5 мільярдів гривень. І щороку він збільшується. У 2020 році – 2,5 мільярди гривень, і ще менше у 2019 році. Головною подією 2021 року, мабуть, не тільки одеської освіти, а й в межах всієї держави, було вперше з часів Незалежної держави відкриття палацу дитячої та юнацької творчості «Біла акація». Площа майже 3,5 тисячі метрів. У палаці обладнані 5 хореографічних залів, кабінети для занять вокальними, театральним мистецтвом, декоративно-ужитковим мистецтвом, моделювання одягу, функціонують студія звукозапису, науково-технічний, комп'ютерний класи. Центром палацу є великий сучасний глядацький зал на 283 місця. Коли ми планували цей простір, до його конструювання були долучені не тільки дорослі люди, а й наші діти, парламент старшокласників, які саме і допомогли нам обрати сучасне обладнання для даного закладу. На сьогодні вже в Білій Акації функціонує 154 гуртки та студії, які відвідує майже 2,5 тисяч дітей та юнаків нашого міста. Вік від 3 до 22 років, тобто це не тільки діти, це й люди вже дорослі, які повнолітні, але вони мають право навчатися в позашкільному навчальному закладі. Вже сьогодні в нас є перші перемоги і перші місця на рівні України. Проривом року ми вважаємо те, що Одеса в рейтингу обласних центрів України за результатами зовнішнього тестування вперше увійшла до десятки і посіла дев'яте місце. Традиційно в Одесі рівень складання зовнішнього тестування був вкрай недостатнім. У 2017 році серед обласних центрів ми були на 19-му місці серед 22-х в рейтингу обласних центрів. У 2019 році на 16-му місці. На сьогоднішній рік це дев'яте місце, і для нас це серйозне досягнення. Звісно, воно не є кінцевим результатом, ми прагнемо покращення. Заради того, щоб його досягти, двічі на рік наші діти проходять зрізи знань, за якими коригуються індивідуальні навчальні плани. Роз'яснювальна робота проводиться з батьками. У 2021 році рекордну кількість балів під час ЗНО набрали 16 юних одеситів. 13 відмінників отримали сертифікати на суму 5 тисяч гривень. Троє, які набрали по 200 балів з декількох предметів, по 6 тисяч гривень. Найкращий результат в Одесі діти показали на зовнішньому тестуванні з англійської мови. 10 осіб набрали 200 балів. 5 учнів з математики, троє з біології і один з української мови та літератури. Звісно, для нас це не дуже хороший результат саме з державної мови, тому посилюємо роботу у даному напрямку. У порівнянні з іншими роками – по 200 балів. У 2017 році – троє, у 2019 – шестеро, у минулому – 9 учнів, цього року, як я вже сказала, 16. Усі педагоги, які підготували цих випускників, отримали грошові винагороди за свою працю.
Більше 3 тисяч учнів закладів загальної середньої освіти минулого року, незважаючи на карантинні обмеження, взяли участь у різних етапах всеукраїнських учнівських олімпіад. У конкурсі захисті робіт МАН дипломами департаменту було нагороджено майже 900 переможців. З них 70 стали переможцями обласного етапу, 11 – переможцями всеукраїнського етапу. 20 учнів отримують стипендію від Одеського міського голови щомісячно 1000 гривень. Також виплачується стипендія кращим студентам закладів вищої освіти 2000 гривень на місяць. Минулого року ця сума була підвищена. Проєктом року, беззаперечно, стала реформа харчування. Ми над цим почали працювати ще з 2019 року, а завершили минулого. Запровадження безглютенового та безлактозного харчування для учнів перших четвертих класів стало єдиним проривом для всієї країни. І на сьогоднішній день Одеса лишається єдиним містом, яке надає таку послугу у закладах загальної середньої освіти. Тому у серпні у нас був візит міністра нашого профільного міністерства, пана Сергія Шкарлета, і в 125-й школі він зміг побачити, яким чином ми організуємо і мультипрофільне харчування, і харчування дітей, які потребують безглютенових продуктів. За ініціативи першої леді вже в вересні минулого року у співпраці з Міністерством охорони здоров'я, Міністерством економіки України, разом з Департаментом освіти обласної державної адміністрації був організований форум «Реформа системи шкільного харчування» за участю міністрів освіти, міністра охорони здоров'я. З вересня минулого року наше мультипрофільне харчування апробується і в окремих регіонах України. Організація харчування здійснюється за новими нормами, новим перспективним меню. Є в нас, звісно, і проблеми, про які я не можу не сказати. Ці проблеми, мабуть, потрібно обговорювати і на загальнодержавному рівні. Ми здійснюємо закупівлю цих продуктів, які ви бачите, також з урахуванням вимог Закону України про державні закупівлі. І коли стаються такі форс-мажори, як на початку цього року, коли постачальник даної послуги відмовився від співпраці, у нас майже 20 закладів освіти залишились без харчування до того моменту, поки ми завершимо тендерну процедуру наступну. Мені здається, потрібно врахувати такі форс-мажори у законному руслі, для того, щоб ми могли хоча б на цей період тимчасово заключати прямі договори і угоди, щоб діти не лишалися голодними на цей період. Ми з цього приводу свої пропозиції вже направляли і до обласного департаменту, і до Міністерства освіти. На даний час в Приморському районі цю проблему вже вирішено, тобто школярі сьогодні вийшли, вони отримують харчування, а в Суворовському районі тендер ще триває. Це дуже неприємна ситуація, незручно, тому що потрібно давати дітям з собою їжу, але іншим шляхом ми йти не можемо, це буде порушенням закону. Дякую. Протягом минулого року в закладах освіти пройшли масштабні реконструкції. Модернізація харчоблоків. Майже 10 мільйонів гривень з бюджету виділено на реконструкцію наших харчоблоків. Варто зазначити, що за останні 5 років таку реконструкцію ми провели в кожному третьому дитячому садочку та у кожній другій школі. Всього модернізовано в Одесі 114 харчоблоків закладів освіти. З них у садочках 55, у школах 59. У половині наших харчоблоків ми замінили застаріле технологічне обладнання. Трохи пізніше я скажу про те, скільки нам ще потрібно зробити цієї роботи. Найчастіше наші заклади потребують нових електричних плит, холодильного обладнання, електром'ясорубок. На 80 харчоблоках встановлені апарати до очищення питної води. Вони є актуальними для дитячих садочків і дійсно зручними, але зауважу, що вони не гарантують повного очищення, тому навіть після цих апаратів воду необхідно кип'ятити. Питання дистанційної освіти, впровадження новітніх і цифрових технологій набуло ще більшої актуальності з зрозумілих причин. Наші школи працювали в умовах адаптивного карантину. З 1 вересня 2021 року, як і минулого року, ми залишили 19 класів дистанційної форми навчання у муніципальній дистанційній школі. І залишаємось єдиним містом в Україні, яка надає за рахунок міста таку послугу за вибором та заявами батьків. Усі школи міста Одеси підключені до швидкісного інтернету, забезпечені майже 9 тисячами персональних комп'ютерів та ноутбуків. В Україні стартував національний проєкт «Ноутбук кожному вчителю».
Більше 2000 одеських вчителів отримали ноутбуки, 98 одеських шкіл. Планується, що до 2023 року новим ноутбуком буде забезпечений кожен вчитель. Хочу ще зауважити, що учні із 54 багатодітних сімей отримали ноутбуки та планшети для дистанційного навчання за рахунок спонсорської допомоги, яка для нас є дуже важливою. Ми дякуємо людям, які надавали техніку для дітей з багатодітних родин. Педагогічні працівники міста Одеси зробили величезний крок до трансформації навчання у напрямку цифровізації. Під час освітнього процесу ми використовуємо новітні освітні платформи, онлайн-сервіси. Єдиною вимогою для школи було одна платформа на школу, для того, щоб батькам було зручно не перемикати дитину з однієї платформи на іншу під час різних уроків. Нами створено банк відеоуроків з різних предметів для учнів усіх класів. До нього увійшло 11,5 тисяч уроків, які розміщені на сайті Департаменту освіти і науки Одеської міської ради, і досі користуються діти і вчителі з усіх регіонів України. Більше 100 тисяч користувачів минулого року. Це стало причиною, яка спонукала нас модернізувати сайт Департаменту освіти. Він став більш потужним і витримує таке навантаження, особливо під час дистанційного навчання, щодня. Щодо черги до дошкільних навчальних закладів. У 2021 році створено додатково майже 400 місць для дітей дошкільного віку. Працює наша концепція створення додаткових місць. Відкрито дитячий садочок номер 217 та 7 груп у працюючих закладах дошкільної освіти. Наприкінці 2021 року черга на зарахування у дитячі садочки становить 1100 дітей віком від 3 до 5 років. Я хочу нагадати, що ще 5 років тому ця черга становила 12 з лишнім тисяч дітей. Укомплектованість закладів дошкільної освіти – це щодо проблеми. 139 дітей на 100 місць. 5 років тому вона була 160 дітей на 100 місць. Позаминулого року – 142. Звісно, 139 – це не 100. Це також перевантаження груп дитячих садочків. Але зважаючи на те, що діти частково не відвідують заклади дошкільної освіти, нормативна наповнюваність груп щодня в нас дотримується. Минулого року створено ще один інклюзивно-ресурсний центр на вулиці Махачкалінській, 6. Ми дуже чекаємо його ремонту. Пропонуємо відвідати цю територію, вона дійсно дуже перспективна. Серед житлового масиву там багатоповерхівки, декілька закладів шкіл, декілька садочків. І дійсно, коли він буде відремонтований, введений в експлуатацію, він буде один з центральних інклюзивно-ресурсних центрів Великого Суворовського району. Я не буду зупинятись на тому, це я на слайдах, як виглядають наші інклюзивно-ресурсні центри, які вже відремонтовані, введені в експлуатацію. Вони оснащені всім необхідним. І завдяки її роботі проводиться своєчасна діагностика стану здоров'я дітей. Ми знаємо, що в нас здорових дуже мало, є багато не тих, хто недообстежений. Тому після якісного обстеження діти отримують направлення до інклюзивних класів. Їх минулого року було на 87 більше, ніж позаминулого року. На 25 інклюзивних груп більше, ніж у минулому році. Що це дає батькам? Це дає можливість отримати додаткові послуги від фахівців абсолютно безкоштовно за рахунок державної субвенції для батьків безкоштовно для розвитку дитини, для того, щоб у подальшому вона могла компенсувати ті вади, які є, і в подальшому успішно навчатися. Минулого року ми отримували державну субвенцію на підтримку осіб з особливими освітніми потребами. У нас є залишки, і про це потрібно говорити, чому вони утворюються, особливо з питань інклюзії. Залишки утворюються виключно з тих коштів, які йдуть на заробітну плату працівникам в інклюзії. Чому? Ці люди можуть бути працевлаштовані або за договором, тоді вони отримують з цієї субвенції заробітну плату, або взяті на роботу до нашого штату. Другий випадок для людей, для осіб, які в нас працюють, є більш сприятливим, оскільки за договором вони не отримують ні відпускних, не можуть піти спокійно на лікарняний, тому для того, щоб люди мали свої соціальні гарантії, їх беруть на роботу до штату навчального закладу. І з одного виду субвенції вони отримують заробітну плату, з цього виду є залишки. Хочу сказати, що всі ті досягнення, які мають наші діти, це безумовно планомірна робота над підвищенням якості роботи вчителів. Ми дуже пишаємось тим, що я прошу вмикнути наш освітній простір, який був створений минулого року
Я хочу без перебільшення сказати, у підвалі, який був захаращений старими паперами, був вичищений, і у приміщенні Приморської районної адміністрації, Департаменту освіти і науки створено сучасний новий... Я прошу, будь ласка, той простір... Так, дякую. Було створено новітній освітній простір, де сьогодні, вже сьогодні проводяться заняття з нашими вчителями, телемости з педагогами інших міст України. Крім того, ми залюбки запрошуємо до нашого простору одеську молодь і вже декілька заходів з парламентом старшокласників, з департаментом внутрішньої політики, з нашою молодіжною радою. Навіть правоохоронці проводили у нас тренінг з дітьми, і все необхідне тут є. Тут є швидкість. Кисний інтернет, тут є комп'ютери, тут є можливість. Ми навіть наради свої проводимо дистанційно з цього простору, бо найкращий зв'язок. Ми чуємо один одного і бачимо один одного. Як ви бачите, навіть з захаращеного цокольного поверху можна зробити сучасне освітнє середовище, яке може використовуватись для наших вчителів і для наших дітей. Хочу зупинитися на наших... Мабуть, можна вже перейти до презентації. Хочу зупинитися на наших досягненнях на рівні України. 12-та міжнародна виставка «Сучасні заклади освіти». За підсумками роботи журі виставки за перемогу в номінації «Психологічний супровід освітніх реформ» Департамент освіти і науки Одеської міської ради та комунальна установа «Одеський центр професійного розвитку педагогічних працівників» були нагороджені золотими медалями. Щороку ми проводимо конкурс педагогічних ініціатив в контексті НУШ «Мікапін». В конкурсі минулого року більше 120 учасників. 57 закладів освіти. Всі вони нагороджені дипломами і всі вони готують сьогодні свої роботи для презентації їх на всеукраїнських виставках. Майже 70% закладів загальної середньої освіти взяли участь у 42 освітніх проєктах та експериментах. Ми працюємо з колегами з Польщі, Данії, Нідерландів, Франції, Німеччини, Великої Британії, Словаччини, Угорщини, Ізраїлю, Латвії. Шкільними колективами проведено майже 200 онлайн-зустрічей з представниками іноземних делегацій. У рамках міжнародних договорів у нас працюють школи з 6 державами. Це дало їм можливість залишити в своїй структурі перший, третій ступінь, оскільки за законом такі заклади мають мати і початкову, і середню, і старшу школу. Упродовж 2021 року проведено більше 200 міських конкурсів, квест-ігор, наукових конференцій, міських етапів міжнародних і всеукраїнських конкурсів, в яких взяли участь більше 100 тисяч учнів та вихованців наших закладів освіти. Позашкільну освіту ми отримуємо у 2300 гуртках, групах і інших творчих об'єднаннях. Майже 41 тисяча дітей і підлітків займаються у наших гуртках та секціях. Найбільш популярними конкурсами серед учнів, батьків і педагогів залишились «Шкільна ліга сміху на Кубок Мера», «Творча сім'я, моя родина і я», конкурс імені Аркадія Креймера, курси проєктного менеджменту, конкурс відеопривітання «Новий рік з новою мрією», конкурс «Козацькими шляхами», «А я просто українка-україночка». Дуже важливе змагання «Юний парамедик», де діти перш ніж пройти змагання навчаються наданню першої домедичної допомоги. 1 вересня без квітів, до світлого дня світлі вчинки. Це наша допомога Одеському військовому шпиталю і хлопцям, які проходять там наразі лікування. Хочу звернути увагу на ті підсумки, над якими слід замислитись всім дорослим людям. Протягом минулого року ми отримали 20 повідомлень про насильство над дітьми. З них 8 виявлені працівниками шкіл під час тематичних класних годин. Один випадок, пов'язаний з сексуальним насильством над дитиною, виявлено представником парламенту старшокласників під час роботи в молодшій школі. Молодшій, звертаю увагу, школі. Всі ці випадки розглядаються правоохоронцями, там, де мова йде про кримінальні злочини, люди, які їх скоїли, знаходяться зараз під вартою, скажімо так. На що я хочу звернути увагу? Повідомлень стало набагато більше, ніж минулі роки. Порівнянні з 2020 роком їх було 8, стало 20. Але для нас це 9, стало 20. Для нас це позитивне зрушення, оскільки ми впевнені, що ці випадки були і раніше, і їх навіть зараз виявлено мало, порівнянні з тим, що сьогодні відбувається іноді і на вулиці, і в школі по відношенню до малолітніх дітей. Зменшена кількість виявлених випадків булінгу. 18 було 23. Ну, можна пов'язати це із тим, що діти дуже великий час перебували
вдома, а не в школі. 32 випадки зафіксовано правопорушень серед неповнолітніх, був зафіксований минулого року 41. Звісно, це все дає підстави для посилення роботи разом з правоохоронними органами і продовження тієї роботи з профілактики булінгу, яка проводилась останні роки в одеських школах. Нам дуже допомагає парламент старшокласників. Це 109 учнів, старшокласників, які ще є учнями закладів освіти. Більшість з них, коли переходять і вступають до вищих навчальних закладів, вливаються у молодіжну раду при Одеському міському голові і є найактивнішими представниками молоді в місті Одесі. Хочу зупинитися на нашій проблемі – нестача кадрів. Більш ніж 400 педагогів міста Одесі не вистачає. Більшість – це фізика, хімія, біологія, супровід інклюзивного навчання. Я хочу зазначити, що з такими предметами, як фізика, в Одесі взагалі, ну не тільки в Одесі, в Україні буде катастрофа найближчими часами, оскільки навіть групи у вищих навчальних закладах не набираються. Діти не йдуть на цю спеціальність, вона не є витребуваною серед абітурієнтів. І середній вік вчителів – фізика. І середній вік вчителів дуже високий. З цього приводу дуже сумно, що в нас діє норма трудового договору з вчителями пенсійного віку, але вона діє. Ми висловлювали на етапі обговорення даного законопроекту, що, мабуть, зараз для України це є недоречним, можливо, воно працює в маленьких містечках, а в обласних центрах нестача кадрів катастрофічна по всій Україні. За 2 роки ми скоротили кількість вакансій. Було 600, тепер 400, трошки менше навіть. Але все одно питання залишається актуальним. З новим ректором нашого профільного вищого навчального закладу нещодавно у нас була зустріч, і протягом наступних місяців ми проводимо направлення точкове студентів, випускників, оскільки в нас 2 вищих навчальних заклади випускає спеціалістів, і з них до наших шкіл цього року прийшло тільки 50 молодих спеціалістів. Це дуже серйозна проблема. Ми продовжуємо проводити курси підвищення кваліфікації, не буду зупинятись на окремих цифрах, скажу тільки, що майже 150 педагогічних працівників – це випускники нашої Одеської школи резерву керівних кадрів. Третина з них отримала керівні посади на підставі конкурсного відбору або на посаду директора школи, або більша, звісно, частина – це заступники директорів наших закладів освіти. 167 педагогів, яким присвоєно почесне звання «Кращий педагогічний працівник міста Одеси», отримують щомісячну муніципальну надбавку у розмірі 50% від мінімальної заробітної плати. Муніципальні виплати по 1500 гривень щомісяця отримують заступники директорів з виховної роботи. І це також одеське ноу-хау, яке ми продовжуємо. Майже 1000 працівників галузі освіти отримує муніципальні доплати. Це молоді фахівці, це фахівці, які працюють в дитячому будинку «Перлинка», в ліцеї «Олімпієць», бібліотекарі, медичні працівники, працівники централізованих бухгалтерій. Майже 2000 непрацюючих педагогів-пенсіонерів отримують муніципальні доплати. Хочу зупинитися трошки на матеріально-технічній базі. У 2021 році ми отримали на її розвиток 618 мільйонів гривень. З них 458 – управління капітального будівництва, майже 160 – департамент освіти і науки Одеської міської ради. За рахунок субвенції ми закуповували комп'ютерне мультимедійне обладнання, засоби навчання, методичну навчальну літературу. Трошки зайду наперед і хочу сказати, що залишки в освітній субвенції цього року ми закуповуємо підручники для учнів 5-11 класів і плануємо на 1 вересня 2022 року зробити все можливе для того, щоб батьки не докуповували підручники, яких не вистачає. Головним пріоритетом при проведенні ремонтних робіт в нас залишалась безпека наших дітей. Автоматична пожежна сигналізація встановлена у 271 закладі освіти. Хочу зазначити, що на даний момент абсолютно всі школи міста Одеси мають протипожежну сигналізацію. Ми обладнали об'єкти захистом від прямих попадань блискавками. Виконали проекти по встановленню блискавкозахисту ще для 6 шкіл, де вони ще потрібні. І цього року завершимо цю роботу. Встановили вогнетривкі двері. І в нас є випадки, коли вони убезпечили наші школи від загоряння, оскільки було запалення серед щитової. Виконали декілька ремонтів пожежного водогону, аварійного освітлення.
У ліцеї «Олімпієць» нарешті виконали дуже важливу частину роботи – це ремонт газової котельні, яка ліцей потребував її протягом останніх 7 років. Ми частково ремонтували цього року, завершили. Обробили дерев'яні конструкції протипожежною сумішю. Я хочу зупинитися на тих позовах, які ми отримували цього року від Державної служби надзвичайних ситуацій. 13 закладів освіти було подано на закриття. І хоча ми дійсно вважаємо, що ті порушення, які там були зазначені, їх необхідно було виконати, але за досить короткий час всі вони були усунуті. І на сьогоднішній день ми отримали ось такі рішення про те, що необхідні роботи у закладах освіти виконані. Батьки можуть бути спокійними, всі 13 закладів отримали позитивні відгуки ДСНС про протипожежний стан. В ході підготовки до нового навчального року 17 дахів і фасадів, 11 систем закладів отримали ремонт системи опалення та водопостачання, ремонт теплового пункту у 43-й школі, заміна вікон на металопластикові, 21 нове приміщення музичних залів, 27 закладів отримали ремонт санвузлів, 23 харчоблоки, 22 нових дитячих майданчика. У рамках реалізації проєктів переможців громадського бюджету ми отримали ремонти кабінетів у 45-й школі, баскетбольного майданчика у 44-й, ремонт спортивних приміщень у 65-й школі, капітальний ремонт спортивного майданчика 51-ї школи, обладнання 68-ї і обладнання 45-ї школи. У рамках надзвичайної кредитної програми з відновлення України на замовлення управління капітального будівництва завершено капітальний ремонт в одеській ЗОШ номер 41 на площі Мічуріна. Тривають роботи. Я хочу звернути увагу, зупиніться, будь ласка, на цьому слайді. Цю школу знає велика кількість одеситів, це мікрорайон Більшовик. Хочу зазначити, що в такому стані її, мабуть, не бачили вже років 40, цю школу. Вона була майже повністю зруйнованим фасадом, старими приміщеннями господарської частини, з яких сьогодні, до речі, зроблено окреме крило, де навчаються дітки початкової школи. Ніколи не було в цій школі харчоблоку, була тільки обідня зала, куди доставляли готову продукцію. Сьогодні там є вже і свій обладнаний харчоблок, і своя їдальня. В школі навчається величезна кількість дітей, які потребують окремої соціальної підтримки, і якісне харчування саме цих дітей є дуже актуальним для нашого міста. Тривають сьогодні роботи в 31-й школі. Дуже чекаємо завершення робіт, просування робіт в 39-й, бо діти навчаються на базі інших закладів освіти. Триває капітальний ремонт фасаду 49-ї школи. Проведено капітальний ремонт фасаду покрівлі будівлі Одеської школи номер 33 з проведенням благоустрою прилеглої території, облаштуванням нового сучасного спортивного комплексу. Це там, де наша біла акація поруч. Тривають роботи з капітального ремонту одеських дошкільних навчальних закладів номер 88, шкіл 56, 110, 130, НВК 67, Дивосвіту. На сьогодні 5 закладів освіти в нас закрито на ремонти. Це 41-й дитячий садочок, це в Малиновському районі, де був Оріон, ми чекаємо на його ремонт, 90-й в Чорноморці, 39-та школа, Дивосвіт і міський палац дитячої та юнацької творчості. Результатом спільної роботи, проведеної протягом останніх років, ми вже можемо про це докладати, мабуть, повинні, стало цілісно відремонтовані 52 заклади освіти, 28 шкіл і 22 садочки в нас мають повністю оновлений вигляд. Ви бачите на слайдах, як це виглядає. Автоматичну пожежну сигналізацію встановлено в усіх закладах загальної середньої освіти. 147 закладів освіти отримали нові покрівлі. Для нас це всі знають батьки, скільки років ми ремонтували клаптиками покрівлі. 147 мають нові. 44 ще чекають ремонту покрівлі цього і наступних років. 195 закладів освіти отримали нові двері і вікна, які були замінені на сучасні. 114 вже сьогодні отримали модернізовані харчоблоки. Потрібно відремонтувати ще 48 харчоблоків, 20 у школах, 28 у садочках. У 137 закладах освіти обладнане нове технологічне обладнання харчоблоків, потребує ще 92.
87 закладів освіти мають нові фасади, потребують ще 104. 70 – ремонт асфальтового покриття, 86 – нову систему опалення, 56 – модернізовані теплові вузли, 36 – нові системи водопостачання, 47 – це дуже актуальне питання, ремонт системи каналізування, який іноді більше років, ніж в самій школі. У 25 проведені ремонти приміщень обідніх залів, 75 – нові мережі освітлення, 58 – нових спортивних стадіонів і майданчиків. У 24 закладів відремонтовані спортивні зали, 52 мають оновлене розвивальне середовище і ігрові майданчики, 28 – нові актові зали. Майже 3,5 тисяч одиниць спеціального обладнання для проведення корекційно-розвиткових послуг дітям з інвалідністю, більше 2 тисяч кабінетів та групових приміщень, 2,5 тисячі одиниць ноутбуків. У 20 закладів освіти облаштовано нові лабораторії. І ми на це звертаємо сьогодні увагу, оскільки профільні ліцеї, це тема наступного засідання виконкому, потребують наявності профільних кабінетів, які будуть обладнані всім необхідним для дослідів. Важливе питання відведення земельної ділянки. На сьогодні цю роботу завершено вже в 62 закладів освіти. На наступні сесії заплановано 14 закладів освіти, вони зараз проходять процедуру погодження з усіма необхідними службами. Протягом останніх років матеріально-технічна база закладів зазнала суттєвих перетворень. Щороку на серпневій конференції ми надаємо детальну інформацію про це. Щоб одеситам було зручно побачити те, що вже зроблено в їх школі або садочку, і що заплановано на подальші роки, фахівцями Департаменту освіти і науки розроблено інтерактивну карту, нею дуже зручно користуватись, заходимо на неї на сайті департаменту, натискаємо свою школу і бачимо розвиток матеріально-технічної бази і ті потреби, які ще лишаються невирішеними у закладі освіти. Хочу зазначити, що і спілкування з громадськістю та батьками вийшло на якісний новий рівень. Минулого року ми створили громадську раду при Департаменті освіти, яка вже сьогодні допомагає вирішувати актуальні питання нашої життєдіяльності. Наприклад, благодійні батьківські внески, які ще сьогодні залишаються актуальними для закладів освіти, але ми інформуємо батьків про те, яким чином дана допомога може надаватися батьками, щоб вона була дійсно законною, прозорою і необхідною, направлялася на ті потреби, які є дійсно актуальними для дітей. Діяльність на наступний рік, на поточний рік, тісно пов'язана з тим, що вже виконано у минулі роки. В департаменті освіти працює 52 особи. Я вже зазначила, скільки в нас закладів освіти, які в нашій мережі, і скільки дітей і батьків є в нашій системі. Сьогодні в нас є нестача фахівців саме департаменту, і хочу окремо зазначити, що це, зокрема, фахівці-фінансисти, економісти, бухгалтери, які могли б сьогодні взяти на себе нову, наприклад, задачу – це повернення фінансування закладів профтехосвіти. Сьогодні ми проводимо ревізію будівель закладів профтехосвіти, хоча вони ще нам не передані, при тому, що сесію міської ради надано згоду на прийом до комунальної власності цих будівель, але вони, хочу без перебільшення сказати, окремі в катастрофічному стані. І сьогодні там навчаються діти, ми не можемо фінансувати їх ремонт, там немає систем окремих протипожежної сигналізації, ну майже нічого. Потрібно займатися будівлями цих закладів. Хочу наостанок сказати, що ті виклики, які сьогодні перед нами є, їх виконання на такому достойному рівні, як є в Одесі, було б неможливим без щільної співпраці між усіма ланками Одеської міської ради. Я хочу сказати велике дякую своїм колегам, які сьогодні допомагають такій величезній галузі працювати як єдиний організм. Департаментам фінансів, житлово-комунального господарства, юридичному департаменту, департаменту внутрішньої політики, управлінню культури, фізичної культури, службі у справах дітей. Окрема подяка депутатському корпусу. 31 мільйон гривень – це не просто критика на адресу системи освіти, це вже суттєва матеріальна підтримка наших закладів, тому величезне дякую тим представникам депутатського корпусу, які надали суттєву підтримку закладам освіти міста Одеса. Для нас надзвичайно важливо, що освіта залишається пріоритетною галуззю для міста, міського голови та його заступників. Тому сподіваємося, що і цього року наші результати будуть достойними нашого міста. Дякую, у мене все.